17 листопада виповнюється 205 років від дня народження багаторічного і найшанованішого бургомістра Антона Кохановського. За 42 роки невтомної праці на розвиток і славу чернівців та їх мешканців йому таки вдалося це місто, яке знаходиться на окраїні імперії, підняти до європейського рівня. Мабуть, найкраще і найточніше сказав про працю Кохановського його вірний помічник і багаторічний заступник доктор Райс. А куди не глянеш, майже все виникло під вашим покровительством. З вашим іменем і вашою особистістю пов'язані всі міські справи. Для нашого міста це гігантський, колосальний прогрес. Наші любі чернівці враз наближаються до міст західної культури. Все у нашому магістраті і в управлінні містом відбувається під вашим керівництвом. Звісно, за свою ретельну працю, правда, вже в поважному віці, Антон Кохановський отримав цілком заслужені державні нагороди. Проте найвагомішою і милою відзнакою для Антона Кохановського була глибока і справжня повага від чернівчан. Як підтвердження цього факту, ще за життя свого бурмістра, як тоді говорили, на знак глибокої пошани була названа вулиця його іменем. Одразу уява малює, що то була якась дуже гонорова і престижна вулиця, аби пошанувати такого чоловіка. Виявляється, то була зовсім невеличка, хоча й в самому центрі, яка виходила на дві найголовніші вулиці чернівців, пішохідно-гламурно-аристократичну панську сьогодні Ольги Кобилянської та Ратушеву. Головно. У міжвоєнний час вона була перейменована на вулицю Пуанкаре, був такий французький політичний діяч. Вже в міжвоєнний час була названа іменем Лермонтова. Хоча заради справедливості треба сказати, що таки в міжвоєнний час чернівчани ще пам'ятали про свого достойного бургомістра, і вулиця Кохановського була, правда, трошки в іншому місці. Нині це початок вулиці Шевченка від головної до вулиці Героїв Майдану. А в 1990 році на мапу міста повернулося достойне ім'я, про що і свідчить табличка з назвою вулиця Антона Кохановського. Як свідчать кадастрові карти, вже 1888 року була вулиця Кохановського, але це було всього-навсього намічено, де вона має бути. Вже через 10 років карта 898 року свідчить, що на цій вулиці з непарного боку знаходяться два будинки. Під номером 3 – приватний будинок головного лікаря виправної установи, залізничний і судовий лікар, муніципальний радник, доктор медицини Фрідріх Майер. Цікаве, що і в наступні роки саме цей поважний чоловік був власником цього будинку. На цій же вулиці і по цій же непарній стороні, очевидно під номером 1, тобто зовсім поруч від головної, знаходилась літографічна установа, керівником якої був досить молодий чоловік, всього 26 років, підприємливий Йохан Рабіль. А чернівчани і до цих пір захоплюються літографічними зображеннями чернівців, які робили в цій установі. Вже трішки пізніше, на 909 рік, на цій вулиці, вже навпроти, з парної сторони, появилися ще три будинки. Збудовані, як тоді було прийнято, одноповерхові, значить, зверху це були другий, четвертий номер, і знизу будинок під номером 12, якраз навпроти будинку, на якому ми стоїмо. І це сьогодні ми бачимо таку дуже поважну гонорову споруду. Ми розуміємо, вона збудована була вже пізніше. А тоді, коли тільки перший будинок будувався, а то він був невеличкий. Правда, в ньому мешкав тільки один чоловік, але дуже важливий і серйозний. Петр Харбінович, офіцер Служби безпеки. Це і зрозуміло, чому він тільки один жив в цьому будинку. Ну, а такого вигляду, як ми сьогодні звикли, вулиця практично набрала на початку 20-го століття, як ми називаємо, те золоте десятиліття. А коли в Чернівцях вже була архітектурно-будівельна школа,
вже був прийнятий план по забудові центру саме авторськими, такими достойними, великими спорудами. Були збудовані дуже великі заводи добротної цегли, з яких, власне, будувалися ці будинки. І найголовніше, були дуже значні фінансові потоки, за які і збудували центр міста в дуже короткий час. А будинок, який був перший збудований, кидається в очі, що буде надбудований і другий, і третій поверх. Та, власне, всі будинки практично були прибутковими, чи просто будувалися як прибуткові. Але так чи інакше всі помешкання здавалося. І навіть за професіями одразу видно, хто жив. Якщо перші будинки, перші мешканці, які винаймали, це були зазвичай юристи, чиновники, медики, лікарі, то вже в міжвоєнний час більше, ніж половину мешканців, які тут винаймали, це були чиновники. В цьому розкішному будинку, от сьогодні під номером 12, він таким, власне, і був від початку, а власником його був дуже небідний чоловік Лео Бартфельд. Серед тих, хто мешкав, і тих знакових особистостей, був такий поважний чоловік Костянтин Мандичевський. Так, з тої родини Мандичевських. На той момент, коли він тут винаймав помешкання, він був директором реальної школи. Сьогодні це школа номер 2. А через деякий час став директором наукової бібліотеки університету. Так що цілком закономірно, що він міг собі винайняти апартаменти, які і були в цьому будинку. Поруч жив ще один чоловік з такої, як би сказали, бізнесової еліти підприємців Бернард Тітінгер. Це Тітінгери, їхні власності, великі споруди, вони мали будівельні підприємства, так що люди були дуже забезпечені. І зрозуміло, що тут вони винаймали далеко не одну кімнату, мабуть, і по цілому поверсі, і це було абсолютно нормально. Наступний поруч будинок, оскільки так прийнято, що на такій центральній вулиці Банська пішохідна Кобилянської, як завжди, є багато офісів. Так і тут, ось поруч з першим будинком, одразу знаходилась фотостудія Рубенса. Поруч був офіс з виготовлення реклами. І зрозуміло, що будинки, які спочатку будувалися, вони всі були надбудовані, тому що верхні, другі, треті поверхи, вони надбудовані. Навпроти, бачимо, так в глибині трішечки знаходиться це два невеличкі, але дуже затишні будиночки. 10-й і 8-й. Це є австрійська забудова. Звичайно, що винаймали там різні мешканці. Наприклад, був поважний професія як фотограф Гельберт Ріхтер, директор театру Макс Райх. Але все-таки найбільше, хто мешкав в цих будинках, це були модисти і кутюр'є. Тобто, як би ми сказали, що це будинки моди. Ну, а де ж ще можна відкривати такі будинки? І поруч пішохідна вулиця аристократична, і затишно, і комфортно, так і трошки подальше від очей. Тобто, сюди можна і ходити на примірки, можна демонструвати, і одразу вийти, аби на подіум моди, яким завжди була вулиця Олі Кобилянської, і продемонструвати вишукані наряди, якими завжди славилися чернівецькі модниці, такими вони є до сьогодні. І, мабуть, зовсім не випадково, сьогодні в одному із цих будинків знаходиться вже знаменита Санта, де продовжуються оці традиції шити, вишивати, підтримувати красоту. Поруч з двома будинками одразу зрозуміло, буде 6-й номер. Це є румунський будинок, тому що в міжвоєнний час дуже різко збільшилася кількість мешканців. І саме за рахунок всього двох будинків, які були збудовані. Це 6-й на 5 поверхів і навпроти 5-й. Вони повністю здавалися, були прибуткові будинки. Квартири були розкішні, але це були великі будинки, розраховані на велику кількість мешканців, що так воно і було, як я вже сказала. В основному це були чиновники, це були підприємці, це були комерсанти, ну так чи інакше, небідний люд.
І ще один цікавий мешканець жив у будинку під номером 1. Так, от я в руках тримаю книжку. Направду, там винаймав помешкання журналіст, головний редактор, громадський діяч, політик, німецькомовний єврей Юліус Вебер з красунею дружиною Еммі Вебер. І хоч він народився у Львові, але зовсім молодим приїхав в Чернівці. На той момент тут видавалися нові прогресивні газети, такі як Чернівці Allgemeinzeitung і Чернівці Tagblatt. Це Чернівецька щоденна газета. Вони були такі прогресивні. Саме ці він був головним редактором. Це була дуже тиражна газета. В ній працювали літературознавці, тому тут друкувалися такі письменники, як Альфред Шпербер, Пауль Целан, Роза Ауслендер, Мозес Розенкранц. Таке було скішне видання. Він залишився в пам'яті тим, що під час Першої світової війни він не виїхав з міста і залишив документ. Сьогодні ми це знаємо як російська окупація Чернівців, які нещодавно перекладені на українську мову. Це літопис тих подій, які розгорталися у краєвій столиці Буковини, занотував та описав із відчуттям великого співпереживання та відповідальності ретельний редактор тодішньої газети «Черновіць Тайблак» Юліус Вебер разом із своїм невідомим помічником. Залишився він в Чернівцях і в міжвоєнний період, і видавав газети, видавав додатки до газет. І, на жаль, коли почалась Друга світова війна, саме звідси він був депортований до Трансністрії, вбитий у Братславі на початку 1924 року. Але пам'ятник літопис про Чернівці Першої світової залишив, і сьогоднішні події повторяються в нас один до одного. В цей же час, коли він мешкав міжвоєнний, саме в цьому будинку, він великий, знаходився ресторан під гордою назвою «Лондон», про що і свідчить реклама, яку ми знайшли в місцеві періодичні видання. А завершуємо цю невеличку подорож центральною вулицею, назвою на честь Антона Кохановського, двома розкішними будинками, які були збудовані в оте золоте десятиліття для чернівців, тобто початок ХХ століття, в стилі розкішної віденської сецесії, на місці скромних одноповерхових споруд, які були одними з перших, як тільки вулиця тут визначилась, як ми пам'ятаємо, ще наприкінці 19 століття. Отже, будинку під номером 4 серед інших мешканців, які винаймали, своє помешкання мав і художник та педагог Адам Кротохвіля, який проживав в нашому місті 10 років, працював в реальній гімназії, вона недалечко, це сьогодні друга школа, та мав власну майстерню живопису. А завершуємо цілковиту цю прогулянку будинком під номером 2. Так, цей презентабельний наріжний будинок краси з високою вежею і з шпилястим куполом був архітектурною домінантною і до сьогодні такою залишається. І завжди мав дві адреси. І тоді, і сьогодні. Архітектурна стилістика фасаду цієї кутової кам'яниці одразу привертає до себе увагу, адже тут округлий кутовий еркер з високою вежею тримається на плечах Геракла у вигляді Атланта. Правда, він у народ пішов як будинок з Атлантами, хоча ради справедливості треба сказати, що це таки Геракл. Він є окрасою початкового кварталу вулиці Кохановського. Збудований в 1905 році на замовлення багатої родини Адольфа та Юлії Броків. Правда, історія побудови настільки цікава, таємнича, а подекуди і драматична, що то без перебільшень заслуговує на цілу детективну історію. А повернула нам події, які супроводжували спорудження презентабельної будівлі, невтомна дослідниця мистецької спадщини Чернівців, пані Тетяна Дугаєва, за матеріалами тодішньої преси. Якщо коротко, то була створена будівельна компанія ще в 1904 році Маркусон Лікворник Шмуль, яка, не дочекавшись на рішення магістрату, знесла попередній будинок без згоди мешканців, які там проживали. Судова тяганина тяглася довго вже й після того, як і сам будинок був збудований. В дуже короткий термін, всього за рік, керівник Адольф Шмуль, взявши, звичайно, великі кредити у місцевих банках,
і майстер-будівельник Герман Лікворник, якого називали душею цієї фірми, звели от такий красивий будинок. От як писала тогочасна преса, а про цей будинок, це за 13 вересня 1905 року, де ледве рік тому була жалюгідна вже прогнила хатинка, тепер височіє чудовий монументальний будинок, побудований за планами майстра Лікворника. Будинок має прості, але дуже приємні архітектурні прикраси з обох боків і буде однією з найкращих будівель у цій місцевості. А зовнішній вишуканий інтер'єр виконала фірма «Білгрейт та Грюнберг». Будинок належав родині Брохів. Це родина відомих австрійських промисловців. І вони є родичами талановитого представника філософської прози австрійського письменника Германа Броха, який входив до літературного кола товариства Джойса, Кафки та інші тогочасні письменники. Звичайно, треба дослідити, чи він приїжджав до своїх шановних родичів, тим більше, що була така вже споруда, що не гріх і такого майстра поселити. Але те, що їхні твори були в цьому будинку, то це достеменно. Адже представлені саме тут, на першому поверсі, або тоді казали в партеровому поверсі, займала одна з найкращих книгарень чернівців – Моріца Готліпа. Так що, безперечно, всі ці письменники були присутні в цій крамниці і в цьому будинку. Ну, а так як він збудований в 1905 році, бургоміст Антон Кохановський ще на той момент був живий, жив тут недалечко, так що, думаю, він цілком мило посміхався, що на його вулиці збудований такий гарний сесійний будинок, який був і до сьогодні залишається окрасою цієї вулиці.